Умовно безкоштовно. У Кіровограді на гарячу лінію голови облдержадміністрації звернувся ліквідатор Чорнобильської катастрофи з проханням розібратись, чому він не отримує пільгові медикаменти та лікування. Раніше розпорядником державних коштів на ці цілі було Міністерство з надзвичайних ситуацій. В цьому ж році доручили цю місію Міністерству соціальної політики. То чи отримують чорнобильці безкоштовне лікування, розбирався Ігор Токар. Анатолій Тиненик – один із 11 тисяч ліквідаторів Чорнобильської катастрофи, які проживають на Кіровоградщині. Після отриманої дози опромінення він почав страждати на серцево-судинні захворювання. Чоловік скаржиться, ліками держава мала б забезпечувати безкоштовно. Та насправді такої допомоги він не отримує. Ніхто не забезпечує, немає фінансування. Людям приходиться купляти ліки за свої гроші. Ліквідатор каже, останнього разу отримав безкоштовні медикаменти ще в серпні минулого року. Не може Анатолій пройти і безкоштовно лікування в обласному кардіодиспансері. Я отримую їх два рази в рік, коли стою в черзі, коли підійде моя черга. А в лікарні зараз немає ні одної ні таблетки, ні шприца, ні капельниці, нічого. Зараз у відділенні кардіологічного диспансеру перебуває 21 чорнобилець. Головний лікар каже, фінансування на безкоштовні препарати отримували ще два роки тому. Власними ж силами можуть забезпечити чорнобильців безплатними медикаментами лише на 30%. В декабрі 2012 року нам була видана медикаментів на суму 31 тисяча гривень. Ну, в течение 2013 года это ни копейки не было выделено соцфондом. И мы, скажем так, лечили за те деньги, которые выделяет нам областной бюджет на наше учреждение. Ганна Сухомлин запевняє, ліквідатори Чорнобильської аварії безкоштовно проходять будь-яку діагностику, доступну у медзакладі. У нас є рентген-ендоваскулярний блок, де, скажімо так, використовуються медикаменти і розходні матеріали дуже дорогостоящі. Тому для даної категорії ми даємо безплатно. В управлінні соцзахисту роз'яснюють, лікування в медзакладах фінансується державним коштом. Через заворушення у столиці робота міністерства блокована і розподіл грошей заморозили. В державі передбачено 46 мільйонів всього на цю програму. Якась частина буде належати Кіровоградській області. Яка саме частина, я поки що не готовий вам відповісти, але коли ми про це будемо знати, я про це поінформую. Проте чорнобильці вже можуть безкоштовно придбати медикаменти, які їм призначив лікар. На це в обласному бюджеті збільшили видатки. В цьому році передбачено 1 010 000 саме на цю програму. І на сьогоднішній день ця програма розпочала своє фінансування. І фінансування здійснюється пропорційно кількості громадян, які мешкають на відповідних територіях. Але якщо порівнювати з показниками декілька років назад, то вона майже вдвічі більша, ніж ми мали у 2008-2010 році саме видатки на цю програму. Олександр Дугаров запевнив, виділені гроші розподілені, і пан Анатолій вже може безкоштовно отримати законом передбачені препарати. Ігор Токар, Микола Головко, День за днем.